Раковини каурі – унікальні грошові одиниці. В Азії, Африці та Океанії їх століттями мали за гроші. У деяких країнах світу до 19-го сторіччя вони визначали вартість товару поряд із монетами і банкнотами. Про все це можна дізнатися у Сумах у музеї грошей. Цьогоріч він святкує 10 років від дня своєї появи. Мушлі, камінці, частинки шкіри і металеві зливки, а пізніше – круглі монети і урочисто розфарбовані папірці. Це все гроші від давнини до сьогодення. Особлива частина – грошові знаки України. Гривня, розказує пан Сергій, походить від назви старовинної жіночої прикраси – шийного обруча. На нього прадавні українки чіпляли дорогоцінні зливки. І саме вони стали прообразом гривні сучасної. Гривня – це була грошова одиниця періоду Київської Русі, 1000 років тому назад. От вона перед вами, шестикутної форми, 175 грам приблизно вага і досить великого номіналу. З неї можна було там, ну скажімо, табун корів купити, чи коней, чи якусь таку серйозну річ. І рубали наполовину, на четверть і інші. Також є тут паперові гроші, що вийшли з ужитку. Бонни, цінні папери, старі документи, пов'язані з розрахунковими операціями та обладнання банкірів. Останнє не так давно було у масовому використанні, наприклад, арифмометр. Це прообраз першого калькулятора. Як він працював, арифмометр? Ми там такі ричажочки переміщали, наприклад, нам треба було помножити 5 на... Ну, на 26, наприклад. Ми набирали 2, 6, і оцею ручечкою, раз треба було помножити на 5, 5 разів крутили. І на арифмометрі з'являлася та сума, про яка нам була цікава. Да. І зараз, напевно, працює вічна штука. Сумщина в історії грошей не на останньому місці. У царині фінансів відзначилися наші земляки. Наприклад, засновником першого акціонерного іпотечного банку був Олексій Алчевський. А це Георгій Нарбут, художник-графік із Глухівщини. Він уперше зобразив на банкнотах України тризуб, знак, який у ті часи ще не був геральдичним символом нашої держави. Мені найбільше сподобалася розповідь про купюри, про монети старовинні. Ми тримали давні гроші, і мені було дуже цікаво дізнатися про них. Цьогоріч музею 10 років. Відкрили його на 10-літній ювілей Банківської академії. Потрапити до нього може кожен охочий. Анна Скрипняк, Сергій Сурков, Сергій Мілевський. На часі новини.